Рекордний снігопад накрив канадський острів Ньюфаундленд. На допомогу тамтешнім надзвичайникам направляють до 200 військових. Ще два армійські літаки та гелікоптери. Про це заявив міністр національної оборони Канади Харджіт Саджан. Нині тисячі осель внаслідок негоди залишаються без світла. У деяких районах оголосили надзвичайний стан. У місті Авалон насипало 3-метрові кучугури. Поруч зі мною живе старенький дідусь. Нещодавно після операції довелося допомогти йому відкопати двері. Самотужки він би не впорався ні за що. Намело більше, як на метр. Зараз саме час гуляти містом і насолоджуватися, адже це таке рідкісне видовище. Життя завмерло, вулиці просто потопають у заметах. І не пам'ятаю такого на своєму віку.